Ну чекай, ти добавила цього експерта. Доброї руки, Ти мах, так спішила додому. Все, нема тіли взагалі. А чого в мене цей пальць витрачить, ти мені нічого не кажеш? Окей. Ну все, А футбол поміняти? А помовчати? Я знаю, що я роблю. Женя, а де ти штани поклав? Мать, пожалуйста, ну не ходи сюди, тому що ти світло із-за того бригай, із-за того, що ти перед екраном ходиш. Мокрі штани ти ходи кинув, розумієш, що з них буде? Зараз тебе ходи кинув. Юрій, каті. Мені треба мусить було подойти і щоб виключити. Так. Так от. Мама, то треба було білети продавати. Так купити можна. Не спіши показувати пальцем. Ну не світи. Я не бачила, що в мене спитали. Взагалі, будь ласка, ну навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? А то наш фотоапарат. Будь ласка, Ваня, ти йди. Та не видно. Тут я не влізаю в кадр. Ну, а ти бачу твоє лице. Ну, а що це смішне лице? Сам факт, що ти підійшла, будь ласка, ти йди за стіну. Пожалуйста, ти йди за стіну, бо ти зараз мене ближче 15 минут розбіжиш моряка. Ти ж і так любиш свого сина, навіть якщо він став женщиною. Ну ви мене розсмішили, Оню. Ти винувата, бо ти зайшла, ну не треба так заглядувати. З яких пір я стала така смішна, я й не догадувалася. Чекай, буде вона на кухні. Добре, я чекаю на кухні. Та мені інтересно. Інтересно, потім подивишся, потім покажу. Та я тобі не можу. Як ти стій на ступеньку. Тяжко з вами. Відійди, щоб я тебе не бачив. Ну що, повільно, повільно, роби повільний рух, окей. Ні, занадто великий хрест. Великий, це занадто великий. Ні, недорого буде, рука повинна виходити. Ні, ні, тіні тут падають, давай, тут уже все окей, тут уже все стоїть. Ні, ти затормозила перед тим, як почала малювати. Ні, ти занадто, чого ти так затормозила? Зараз було дуже великий хрест, менший хрест треба. Ні, нижче, нижче. Менший хрест, який чуть повільніший рух. Недобре тримаєш ручку. Ні, бо ти підняла так, а ти повинна так вертикально піднімати. Ні, ти нижче опусти, бо ти ж за екран зайшла. Занадто швидко і занадто великий хрест. Ні, паузу. Чому ти робиш паузу? Дуже швидко. Так ти можеш зупинити це. Не можу, бо тут лише 30 кадрів. От що це було? Все було супер і запорола. Що це було? Ти якусь почала малювати. Давай швиденько ще раз. Ти хотіла йти додому, дивись скільки годин. Опусти руку. Покерми мою рукою тоді. Не буду я керувати твоєю рукою. Ні, ну що це за рука у тебе крива. Я 3 минути знімав, я зараз поки відмотаю на кінець, сяде батарейка. Що, так на своїй руці? Що я? Ні, не добре. Тобі треба стати спереді і не б***ся. Ну, що це за рухи якісь такі у тебе були? Ні, ти дьорнула камерою зараз. Ні, занадто низько. Що це за ти якусь таку робиш, нафіга? Не треба так швидко. Чого ти так швидко робиш? Don't ever work with this guy. He's a total d***.